Мене звати Орес Денсоль. Ми зараз роздаємо кукурудзу, це насіння, що ми привезли із Європи. Специфіка, що це не гібридна кукурудза, тобто можна садити постійно, не втрачає свої фертильні. І тоді не так, як все, що зараз промислово садять, що вона більше продуктивна, але тут менше продуктивна, але вона не пропадає. Тобто це ті кукурудзи, які мали раніше прадіди, а під час війни є дуже багато солідарно люди у всій Європі. Ми збирали у Франції, Германії, Австрії, Швейцарії, навіть Іспанії різні ці кукурудзи, бо навіть у Європі рідко знайти негібридну кукурудзу, що можна на всю життя садити і не купити кожен рік або кожні два. Для нас важливо допомогти людям, які в Карпати, бо треба думати не лише привезти гуманітарно, а сіяти, садити, аби можна далі буде забезпечити людей, які дійсно зараз потребують нормального харчування. Ми пріоритетно даємо людям, які мають маленький город, тобто ми не підтримуємо велике господарство, ми підтримуємо людей, які всю життя садили, сіяли ручну, ініціювали ця акція, наша кооператива європейська Longomai і Форум Civic Européen, який знає це сіроварня у Ніжне селище, і ми разом придумали, як передати і картошки насіння, і ця кукурудза.